Привіт всім! Мене звати Олена. Я продукт-менеджер компанії Travel Professional Group. І сьогодні я вам розповім про неймовірно цікаву африканську країну – Танзанія. До речі, ви знали, що вона стала натхненням легендарного мультфільму «Король Лев»? Якщо ви мрієте побувати на справжньому африканському сафарі, де ви побачите розмаїття тваринного світу, або насолодитись безмежними просторами національних парків, підкорити найвищу точку Африки Кіліманджаро, або поснідати з видом на кратер Нґоронґоро, поніжитись на білосніжних пляжах під пальмами, попірнати на рифах, погуляти по джунглях, насолодитись колоритним танцем масаї, посмакувати екзотичну африканську кухню. Неймовірна країна Танзанія вже чекає на вас. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Туристичною родзинкою Танзанії є її архіпелаг Занзібар. Найвідоміший і найбільший острів, який омивається Індійським океаном. Саме він підкорює серця наших туристів своєю красою та безтурботністю. Фотографії білосніжних пляжів, лазурних вод і старих дерев'яних човників, пришвартованих біля берегів, стали візитною карткою острову. Занзібар відрізняється від решти Танзанії не лише найкрасивішим узбережжям, а й напрочуд цікавою історією та багатою культурною спадщиною. Гамірні базари, вузькі звивисті вулички з різностильовою архітектурою, незвичайно прикрашені двері старовинних будинків. Тут злилися воєдино кілька культур. Занзібар – це райський куточок для тих, хто любить насолоджуватись життям та відпочивати. Він ідеально підходить для медового місяця, сімейного відпочинку та відпочинку з друзями. Найкращі пляжі, найдивовижніші світанки та фантастичні пейзажі ви зустрінете на сході одноіменного острова. Розваги і активне нічне життя переважно сконцентровані на півночі. Південь більше підходить для осамітненого, романтичного, сімейного відпочинку. Любителі снорклінгу можуть оцінити неймовірну красу тутешніх коралових рифів. Недалеко ви зможете спостерігати за дельфінами і черепахами. А ще можна покататися з вітерцем по колоритному човнику Доу, влаштувати прогулянку в джунглі або відвідати ферму спецій. Вирушити на екскурсії мальовничими островами архіпелагу. Приємний бонус для туристів, які подорожують з Travel Professional Group. Можливість обрати зручні варіанти авіаперельоту з відправленням у різний час з різних міст Європи на бортах надійних авіакомпаній. Ми пропонуємо чартерну програму з Варшави та Катовіці, яка стартує 2 листопада, або Бухаресту з 5 грудня. Ми можемо прорахувати тури з вилітом з будь-яких місць на регулярних рейсах. Що ж подивитися на Занзібарі? Візитною карткою острова є місто Стоунтаун, або якщо його називають Кам'яне місто. Це історичний центр, який внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Саме місто чимось нагадує старі вулиці Стамбула. І це не дивно, адже раніше Занзібар був колонією Туреччини, а потім Оману та Великобританії. Стоунтаун – це вузькі вулички, знамениті різьблені двері, величні храми та собори колоніального періоду. Гуляючи містом, ви зможете завітати на місцевий ринок або в музей роботоргівлі, побачити величний кафедральний собор або в Дім чудес. Чудес, бо це перша будівля на острові, де було встановлено ліфт, проведено електрику та водогін. А ще можете побачити той самий будинок, де народився і жив легенда-вокаліст гурту Queen Фредді Меркурі. Обов'язково загляньте в сувенірні лавки і колоритні магазинчики. Тут можна придбати цікаві подарунки на згадку. Це місце згадується у кожному путівнику і по праву вважається одним із найромантичніших ресторанів на планеті – ресторан «The Rock». Заклад розташувався на невеликій коралової скелі, яка омивається з усіх сторін Індійським океаном. Інтер'єр «The Rock» чимось нагадує стару рибальську хатину – дерев'яні столи, потерті стільці, мінімум оформлення, і в цьому його родзинка. Дістатися сюди можна безкоштовно на човні таксі. Щоправда, ціни в ресторані високі, навіть для Занзібара. Далі пропонуємо відвідати справжній рай на землі – острів Немба.
де створено усі умови для неспішного відпочинку серед тропічної природи. Туристів з першого погляду зачаровують мальовничі краєвиди, чисті бірюзові води Індійського океану та дивовижний підводний світ, який може дослідити кожен. Мнемба нагадує великий круглий акваріум, оточений кораловим рифом. Острів входить до списку найкращих місць у світі для снорклінгу. Неподалік від узбережжя проходить міграція китів, китових акул, а також черепах. Цінна інформація. З лютого до вересня триває період, коли вилуплюються маленькі черепашки. Крім цього, тут мешкають рідкісні види риб, що занесені до Червоної книги. Ви колись бачили зникаючий острів? Ні? Тоді рекомендуємо вам відвідати острів Накупенда. Потрапити на нього можна тільки під час відпливів, а коли починається прилив, то острів ховається під води океану. Тут легко відчути себе першовідкривачем. На острові немає жодної рослинності, навколо видно лише тиху гладь океану. Ступивши вперше на острів, у вас може скластися враження, ніби ви стоїте на воді. Все це пояснюється невеликим розміром території. Острів оточують мальовничі коралові рифи, в яких мешкає безліч екзотичних видів риб, молюсків та морських зірок. У перекладі з мови суахілі Накупенда означає «я люблю тебе». Цей острів став популярним для зізнання в коханні. Всього за 5 кілометрів на човні від Стоунтауна знаходиться легендарний острів Прізон або Тюремний острів. Таку назву він отримав не випадково. Колись тут була побудована в'язниця, яка згодом використовувалася арабами, де ув'язнювали рабів. Нині на цьому місці працює готель, а сам острів виглядає радше як рай на землі, а не як місце з темним минулим. Чудові краєвиди, широкі білосніжні пляжі, оточені пальмами-гаями. І родзинка острова – величезні черепахи, які живуть в облаштованому на острові заповіднику. Ви зможете познайомитися з ними та весело провести час. Черепахи поводяться мирно та прихильно до своїх гостей. Їх можна погладити та зробити класні фото. Поруч з островом є дивовижний кораловий риф, де можна попірнати з маскою, помилуватися екзотичними мешканцями Індійського океану та барвистими коралами химерних форм. Танзанія справді дивує, погодьтесь! Для шукачів пригод пропонуємо відправитись на материкову частину Танзанії. Це справжня екзотика Африки – танзанійське сафарі. Подорож в серце континенту, де панує первісна дика природа, де в саванах та джунглях розгулюють дикі африканські хижаки. Це ні з чим не зрівнянне враження. Тільки уявіть, ваш літак приземлиться у Танзанії. Після посадки вас готину зустрічають та знайомлять з вашим сафарі-гідом, який попіклуватиметься про вас протягом усього туру. Кілька організаційних хвилин, і ви вже прямуєте у свій лодж або кемпінг для заселення та обіду. Ваш незабутній сафарі-драйв розпочинається. Ви вирушаєте в Національний парк Тарангіра. Дорогою насолоджуєтесь казковою, красивою африканською природою. Парк Тарангіра славиться найбільшою популяцією слонів в країні, тому спостерігати за цими гігантами тут дуже зручно. В період посухи тварини мігрують ближче до річки Тарангір. До речі, це ідеальне місце для того, щоб зробити класні фото на фоні могутніх баобабів, яких тут росте чимало. Дорогою пропонуємо зробити зупинку в селищі Масаїв, щоб познайомитися та дізнатися більше про життя цього племені. Жителі дуже привітні до своїх гостей, завжди їх зустрічають танцем та піснями. Ви на власні очі побачите, в яких хижинах живуть, чим харчуються, познайомитись з культурою. Саме тут ви зможете зробити фото воїнів Масаї, які стрибають високо у повітрі. Далі ви вирушаєте у довгу подорож до Національного парку Серенгеті. У вас буде цілий день на сафарі у величному Серенгеті, на просторах якого щороку розгортається найдивовижніше дійство у дикій природі – велика міграція тварин в Африці.
коли сотні тисяч зебр та антилоп збираються у величні стада, рухаючись у пошуках води та їжі. Ви будете ганятися за величезними стадами зебр і антилоп гну, шукати левів, які ліниво засмагають на скелях, шпигувати за сором'язливими леопардами, які ховаються на гіллі акацій, та дивуватися величі слонів і жирафів у дикій природі. Велика африканська п'ятірка гостинно зустрічатиме вас у себе вдома. Наступного дня ви вирушаєте в Нґоронґоро. Це шостий за величиною вулканічний кратер у світі. Гігантська кальдера згаслого вулкана розташована в межах великої рифової долини на краю рівнини Серенгеті. Нґоронґоро не випадково називають восьмим дивом світу. Лужне озеро, окреслене високими краями кальдери. Видовище дійсно фантастичне. Тут ви проведете півдня, пообідаєте біля озера, де живуть бегемоти, а після ви відправитесь до аеропорту Аруші, де сядете в літак та продовжите свій відпочинок на тропічному острові Занзібар. Танзанія справді дивує, тож обирайте, який відпочинок вам більше до вподоби. Ставте вподобайки, підписуйтесь на нас в соціальних мережах, слідкуйте за нашими новинками. Хакуна Матата!